Чисте повітря, мальовничі краєвиди, можливість усамітнитися і відпочити від міського шуму. На Мукачівщині відбувся ретрит для військовослужбовців, які отримали поранення й травми, захищаючи кордони України від російського агресора. Завдяки нашим благодійникам ми вже другий раз вивозимо наших хлопців на відпочинок. Ми дуже вдячні нашим благодійникам Яну Гусику і Мілану Шемі, які проживають в Чехії і допомагають нашим на благодійній основі, допомагають нашим воїнам і підтримують наш проект «Допоможи воїну». Ми дві організації «Ромодром» і «Волонтери Закарпаття» об'єдналися для допомоги, для підтримки, для такої духовної реабілітації наших воїнів. Тому що в цей важкий час ми маємо всі об'єднатися, відкрити серце нашим ветеранам і нашим воїнам. Особливістю цього ретриту стало те, що тут зібралися ветерани трьох війн. Ветерани Афганської війни, ветерани АТО та повномасштабної російсько-української війни та їхні родини, кажуть організатори. Участь в програмі для захисників повністю безкоштовна. Такі заходи вкрай важливо проводити, тому що наші воїни, наші хлопці пройшли дуже важкий шлях. Вони спочатку нас обороняли, були в постійному пеклі. Зараз вони проводять свої дні в палатах. Це не один, не два дні, це місяці. Тому їм важливі ці виїзди, це зцілює їх психологічне здоров'я, дуже гарно відгукується на їхньому одужанні. Ми їм підготували зранку бутерброди, тепер шашлик у нас, салати, напої, водичка, кола. Все для них, щоб почувалися не в палаті, знаєте, літо, жарко, а так на такому воздусі це дуже чудово. І дай Бог, що це не в останній раз. Будемо продовжувати. Стараємося допомагати так же само, як і то хлопці, многі з нашої організації, які воюють. Тому разом з цими хлопцями сюди прийшли, щоб відсвяткувати маленьку реабілітацію, віддихнути до мирного життя, щоб хлопці маленько відчули себе. Пан Валерій – ветеран афганської війни. Як ніхто інший, розуміє військових, які повернулися з фронту. Каже, такий відпочинок вкрай необхідний для відновлення душевної рівноваги. Прийшли хлопці трошки віддихнути, їм треба малося розслабити, тому що після такого, як вони пройшли, то все мало-мало дуже важкувато. А так маленько в общому, на природі, у компанії, як-не-як розслабляються. Ми знаємо по-своєму, ми теж коли після Афгана, теж саме нараз, теж саме було важкувато пристосуватися до цієї обстановки. А так от, збираємося, кожен місяць ми збираємося всі в місті. Афганці. І отак общаємося, і отак продовжуємо далі жити. Ветерани ж зізнаються, що ці зустрічі за досить короткий час перетворили натовп незнайомих людей на коло однодумців та навіть друзів. Я знаходжуся зараз на цьому прекрасному озері з цими моїми побратимами. Дякуємо волонтерам нашим, що вивезли нас на цей відпочиночок. Ми так добре себе почуваємо, тут дуже гарно, красиво. Дякуємо, що вони так для нас старалися. Подобається. Дуже красиво. Нас волонтери вивезли на ставочок, я побачив воду, вудку взяв в руки. Це дуже приємно. Організатори щиро сподіваються, що відпочинок дав можливість українським захисникам та їхнім рідним не лише побути у дружній атмосфері, але й відпочити в спокої та безпеці. І взяти собі сил, ідей та натхнення для того, щоб продовжити шлях відновлення.